Наталя – мати трьох дітей. Наймолодший ще не має і року. У родині є машина. Тож від народження в кожного з дітей власне автокрісло. І за кордон, і по Україні ми завжди їздимо у кріслі. Застібнуті, прив'язані. Це, по-перше, безпека. Жінка, хоч і відчуває себе впевненим водієм на дорозі, знає, від аварії не застрахована. У нас навіть така була ситуація, що ми їхали із Ужгорода, і автомобіля, не в нашого, а напроти, їхав автомобіль і лопнуло колесо. І це, що ми всі сиділи пристібнуті, дуже нас врятувало взагалі в цій ситуації. Краш-тести тим часом доводять. Дитина, яка під час лобового зіткнення перебуває у машині без автокрісла, ризикує принаймні травмуватися. У 60% ДТП саме воно рятує життя малечі. Ба більше, необхідність використання автокрісел навіть прописана у правилах дорожнього руху. Забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 145 сантиметрів, або тих, які ще не досягли 12-річ. Віку. У транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки, без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу. У Англії принц Вільям забирав своїх дітей з пологового в автокріслі. У Європі використання крісла для малюків давно є обов'язковим. Немає автокрісла – плати штраф від 100 до 2,5 тисяч євро. В Бельгії порушникам можуть навіть ув'язнити на місяць. Як тільки вийшли з роддому, одразу сидіть дитинку в крісло, привчайте дитину до крісла. І навіть знаю, що за кордоном дитину не виписують, не віддають батькам, якщо немає дитячого крісла. Перевезення дітей в автокріслі – це один з пунктів, на які в Україні не дуже звертають увагу. За півгодини чергування біля однієї шкіл наша знімальна група не помітила жодного школяра, якого б забирали в автокріслі. Є у вас? Можна подивитися, що зараз? Ну, зараз немає. А чому? Бо вже як там в нього нога зламана, то гіпс. Та крісло раз поки не беремо. А коли ви дитину в школу відвозите чи в садок, ви кріслом користуєтеся? Все, користуємося. Я без крісла не їду, він з кріслом. Ті, що треба по закону, по правилам дорожнього руху, ми перевозимо в кріслах для дітей, а ті, що вже вийшли з цього віку, ми перевозимо вже з ремнями безпеки. Щоправда, на прохання подивитися, як дитина сідає в автокрісло, пан Артем не погодився. Там було автокрісло, але вже не поміщається, не виготовляють на нашу статуру іменно це автокрісло. Вже. Сім. Сім рочків? Ну, вона росла дівчинка. Фахівці з автобезпеки пояснюють, те, що дитина на вигляд досить доросла, не означає, що вона так само доросла для елементів пасивної безпеки автомобіля. Ці, що йдуть від 0 до 13 кілограм, більшість беруть, ніж ці, що йдуть від 0 до 25 кілограм. Ті більш такі ходовіші, ніж великі стаціонарні крісла. Щоб крісло було комфортним, його слід підбирати за вагою і віком вашої дитини. Спеціалісти наголошують, при виборі крісла батькам обов'язково звернути увагу на типи кріплення. Воно буває гнучке, штатним ременем і жорстке, ізофікс. Останній вважається надійнішим і легшим в установці. Брати стаціонарне крісло, воно і кавчається, є такими функціями, як ізофікс. І так же само в нього є повністю лежаче положення, що, допустимо, дитинка, коли кіт в якусь даль їде, і буде легше поставити в наклон, щоб вона собі поспала. Бо є такі крісла, що йдуть без цієї функції. І, допустимо, дитина повністю їде там 8 годин в повністю сидячому положенні, то дуже важко. Найбільш показовий приклад, коли автокрісло врятувало дитині життя – ДТП, в якій загинула екс-нардеп Ірина Бережна. Її машина врізалася в електричну опору, і водій, і Ірина загинули на місці. Восьмирічна дівчинка залишилась неушкодженою. Новий законопроект, який нещодавно подали до Верховної Ради, пропонує встановити адмінвідповідальність і збільшити розмір штрафу для водіїв, які нехтують правилами безпеки і не використовують спеціальні автокрісла для дітей. Порушникам приписуватимуть штраф до 30 неоподаткованих мінімумів або 510 гривень. Якщо ж водій вдруге порушить правила, то штраф становитиме 850 гривень. А поки що лишається сподіватись лише на свідомість батьків.